син мій улюблений, його слухайте. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. І з духом твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава тобі, Господи. Того часу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоби ним бути охрещеним. Йоанн же підтримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути охрещеним тобою, а ти йдеш до мене». Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Оближ тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість». Тоді Йоанн дозволив йому. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, котрий спускався як голуб та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є мій улюблений син, якого я уподобав». Це є слово Господнє. Слава Богу, Христе. Дорогі мої, сьогодні святкуємо свято Хрещення Господнього. І насправді задаємося питанням, що такого властиве свято, ця подія в житті Ісуса вносить в наше життя церковне, але також і в наше особисте життя, особисто твоє життя. Що це хрещення має якби на меті? Отже, дорогі мої, жоден з нас не може певних речей зробити сам. Наприклад, жоден з нас, зараз, як ми сидимо в цій кімнаті, в цій капличці, ну не може себе народити ще раз. Я говорю зараз про народження фізичне, навіть вже не говорю про духовне. Кожен з нас, щоб народитися, потребував другу особу. Кожен з нас. Кожен з нас, щоб заіснувати в цьому світі, потребував другу особу. Дуже подібно також і в цьому житті духовному, щоб народитися до духовного життя, ми потребуємо. Ми потребуємо Його. Ми не є в стані, дорогі мої, не є в стані себе народити до духовного життя. Дуже часто, я думаю, кожен з нас має такі до себе, як би то сказати, претензії. Ну, що воно не є побоже настільки, наскільки би хотілося комусь. Це раз. Мені, можливо, також. Ну, не є такий. Дуже багато прогавин, дуже багато недотягнень, дуже багато гріхів, дуже багато спокус, на котрі згоджуємося. Не є в стані я це християнське життя реалізувати в повноті. Хоча внутрішньо дуже хочу. Дуже хочу і одночасно в якийсь спосіб собі розумію, це неможливо. Чому неможливо? Ну, бо мені мішають дуже багато речей. Дуже багато речей, дуже багато справ, дуже багато моментів. Мені перешкоджає в цьому. Дуже багато речей, котрі мені перешкоджають, вони появилися самі собою. Я в цьому не винуватий. Хотів би, щоб їх не було. А дуже багато речей я просто запросив, і тримаю.
маю, бо здається мені, що без цього жити не можу. І чим є хрещення, дорогі мої? Чим було хрещення Янове, Яна, Йоанна Апостола, то ми сьогодні бачимо в цій Євангелії? Дорогі мої, хрещення Йоанна не відпускало гріхів. Не мало такої міці. Не мало такої сили. Зрештою, Святе Писання не в одному місці про це стверджує, що жоден не міг зробити власне, перемінити гріх в праведність. Не міг. Це смерть. І кожен старотестаментальний мудрець розумів, що це є правда. Розуміли, просто розуміли, що це можливо. І Йоаннове хрещення, дорогі мої, не було винятком. Ось думаю, що Йоанн там хрестив і відпускалися гріхи. Ні. Це був знак. Знак чого? А знак того, що людина хоче змінитися. Це знаєте, як з маленькою дитинкою, котра народилася, і вона там наробила всякого, да? І що вона може? Вона себе не може помити, почистити, змінити собі памперси. Все, що вона може, це, ну, що мам немає. Що? Кричать! Знаєте, точно не можу сказати, що хоче. Але знає, що хоче. Знає, що хоче щось. І мама починає крутитися. Ясна справа, мама поки молода, тобто перші дні, не розуміє ще. А потім уже по крику, по інтенсивності, захльопується, не захльопується, вже знає, їсти хоче, час, все вже. Потім через півроку, то знаєте, як о, їсти, о, то, о, то. Але дитина може тільки сигналізувати. Є проблема. І, дорогі мої, в нашому житті так насправді ми нічим не відрізняємося від цього малюка, який лежить. Лежить і все, що може, тільки кричати. І так само ми вже вибродилися цим життям. Це життя нам, можливо, в деяких випадках вже остогидло. І все, що нам залишається, дорогі мої, це кричати. Це кричати до Бога. Це хрещення в Йордані, дорогі мої, є, котре Йоанн уділював людям, є криком людей. Допоможи. Хочемо стати чистими. Не знаємо, як це вчинити. Не знаємо. Кинулися в Йордан, кинулися до Йоанна, щоб він нас хрестив. Ви знаєте, що хрещення в Йордані відбувалося в місці, де Йордан впадає вже в Червоне море. І це одне з найглибших місць, можна так сказати, на Близькому Сході. 400 метрів нижче рівня моря. Нижче. 400 метрів. Представляєте, скільки це? Це така низина, котру Йоанн вибирає, щоб показати, що так глибоко людина впадає в гріх. Так глибоко. І так насправді вже навіть не знає, як звідти вибратися. Що зробити, щоб, власне, змінилося життя. І цією мамою, котра приходить і підходить до тебе і починає змінювати тобі памперси, змінювати твоє життя, очищати тебе, є, дорогі мої, сьогодні в нашій церкві Святий Дух. Святий Дух, котрий проникає в твоє життя і може тебе спонукати до чого? Ну, до зміни. До зміни. Ісус Христос сьогодні, охрестившись в цих водах,
виходячи з них одразу, і сказано, що побачив Божого Духа, котрий спустився, як голуб на нього. Спустився і наповнив його. Ми також, дорогі мої, маємо цю можливість отримувати цього Святого Духа. Ісус Христос, так би, перший з нас всіх, перший з усіх нас, так би, знаєте, показував інструкцію, так, як треба мінятися духовно. Перше, все, що ми можемо, дорогі мої, все, що ми можемо, це почати кричати: мені таке життя набридло. Боже, зроби щось. Зроби, зміни, віднови. Можливо, це не буде швидко. Дуже часто це в часі дуже розтягнуто. Бог не робить це із-за того, що хоче, щоб ти страждав. Ні. Дуже часто просто потрібно дозрівання. Наша психіка не встигає за змінами, котрі Бог мог би зробити в твоєму житті. Тому це потрібний час. Але Дух Святий, дорогі мої, може зробити в тобі все. Якщо ти думаєш, що духовне життя – це якісь практики, власне, такі практики, що охрестилися, пішли, то пригадайте собі слова Йоанна, коли він побачив, що фарисеї також почали приходити. Він каже: хто вам показав, як це робити, так? Як підлещуватися до людей інших. Успокаювати інших людей. О, фарисеї теж тут, да? Дуже побожні. Дорогі мої, наша молитва повинна стати криком. Тому що, якщо так запитатися подружжя, як стається так, що вони витримують один одного? Та не витримують один одного. Та не витримують, слухайте. Як так, що ми в монастирі от живемо, чотири пацана? Та не витримуємо друг друга, слухайте. Ісус в нас витримує нас. Ісус нас витримує. І тільки Він. Як можна витримати все життя без жінки? Чоловікові, так? В целібаті. Та неможливо це, слухайте. Або монахині без чоловіка. Це природа. Ісус в нас це робить. Дорогі мої, Ісус. І так само в твоєму житті. Як змінити життя? Та ти не зміниш твого життя. Та ніколи. Не вийде. Це неможливо. Тільки Бог може. Тому заохочую тебе сьогодні до палкого крику. До палкого крику: Господи, я хочу, щоб ти війшов в моє життя. Зійди всі шпаринки мого життя, зміни їх, бо я не вмію цього зробити. Це є неможливо для мене. І Ісус почне в тобі витримувати це життя. Він почне вчити, Він почне давати сили, мудрості. Також побачиш, що твоє життя починає приносити плід, котрий є запашний. Тобто він є повний радості. А не так, би до могилки дожити і всього. Що це за життя? Господь хоче обдарувати тебе радістю, великою. Огромною радістю хочу дати тобі. І друге, що хочу звернути увагу, що після цього Ісус починає свою місію евангелізації. Місію проголошення Слова Божого. Надзвичайно важливо, щоб ти старалася впроваджувати в своє життя місце для Бога, для слухання Його Слова. Нехай це буде хвилина в день. Але вірно хочу слухати Його.
хочу його слухати. Заохочую вас до цього, щоб, власне, прислуховуватися до цих повчань, котрі Ісус керує наше життя. Також Він керує його через твою совість. Ми не знаємо, чи ви вже помітили, що те, що нам не дає спати, воно є всередині нас. Слухайся, слухайся цього. Слухайся цього слова, котре буде також підказувати тобі, що ти вже давно маєш зробити. Амінь. Визнаємо нашу віру. Вірю в єдного Бога. Отця всемогутнього, створіння неба і землі, всіх живих і мертвих, і єдного Пана Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, Сиді по правіці Ойця, і до Твоє прийде хвали, судіть живих і умерлих, а Королівство Його не буде кінця. Вірю в Духа Святого, Пана і Ожиючого, Той від Ойця і Сина походить, Той з Ойцем і Сином спільно одбіра улюблення і хвали, Той мовив через пророку. Имею един святый, повшехний апостольский Кощу, визнаю един шест на отпущение грехов, и очекую воскрешение умалих и життя вечного пришлой свечи. Амин. Занесемо до нашого Бога наші смиренні молитви.